У Тернополі орденами за мужність 3-го ступеня та орденом полеглого воїна нагородили 11 військовослужбовців посмертно. Вручили державні відзнаки родинам загиблих захисників. Разом із донькою отримати посмертну нагороду свого чоловіка прийшла Тетяна Скрипка. До Тернополя родина приїхала із Херсонщини після 2 місяців життя в окупації. Моя мама сказала: «Вивозь дітей, тому що тебе вб'ють перш». У нас була дуже така сім'я проукраїнська. Чоловік евакуював свою сім'ю в безпечне місце і на другий день пішов із сином захищати рідний край. Він був гранатометником та мав позивний «Пона». Йосип, чоловік мій, він захищав Херсонщину. Він все время хотів на Херсонщину поїхати. Їх група ставила прапор у Белі-Ксандровці. Це наша батьківщина. Загинув військовий 13 березня 2023 року на Луганщині від ворожого артобстрілу. Хлопці держали по 2 доби ту посадку, не метру не стали. Їх девіз був: «Ми ніколи не відступимо і метру нашої землі не здамо». Був поранений командир, поранили Йосипа. Йосип витягував командира. Стікає кров'ю, він повернувся на поле бою і тримав далі. Вони тримали. І коли вагнерівці побачили, що хлопці не здають позиції, вони накрили їх артою. Син жінки за період служби отримав 2 поранення і зараз перебуває на реабілітації. Вручав нагороди родинам загиблих військовослужбовців начальник Тернопільської ОВА В'ячеслав Негода. Завдяки їм нам вдалося зупинити ворога. Ворога, який не має ні людського обличчя, нічого Божого в серці. До слова, орден за мужність – це державна нагорода України, якою нагороджують військовослужбовців, працівників правоохоронних органів та інших осіб за виняткову особисту мужність і героїзм, виявлені під час виконання військового, службового, громадянського обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя.